Я хочу нагадати, що в цьому році ті кошти, які повинні йти на озброєні армії, це активи Януковича. Арештовані активи Януковича в Україні, майже 2 мільярди доларів, які треба направити в державний бюджет України. Так що я не хочу говорити про якусь, знаєте, високу політику, я хочу говорити про конкретні речі. Ми хочемо реформи? Давайте нарешті, Верховна Рада, підтримайте арештовані активи Януковича в бюджет України.